Підлітковому дитячому танцювальному ансамблі «Едельвейс» займаються діти віком від 10 до 17 років. Це учні місцевого ліцею. З весни минулого року вони 6 разів об'їздили всю Гуківську громаду з благодійними концертами, а також виступали в сусідніх областях, де збирали кошти на потреби Збройних сил. Софія Фіалка приїхала в Гуків з Херсона в минулому році. Говорить, у рідному місці теж займалась танцями. Тут держують воєнних, та мені як сподобалося, я також захотіла. Діана Чорнюк в ансамблі 8 років. На початках, каже, давати цілі танцювальні концерти було важко, але з часом втягнулась, бо розуміє, що це потрібна справа. Війна – це зараз дуже тяжкий час, і навіть ось таким от солдатам потрібна допомога, хоч і таких малих дітей, так як ми, але їм завжди потрібна фінансова допомога, наприклад, ті самі бронежилети, машини. Манасій Токар – соліст ансамблю. Хлопець приїхав в Гуків з Київщини, розповідає, російські війська зруйнували його дім. Тут для нього спів – це можливість наблизити перемогу. Для мене велика честь виступати, співати пісні за нашу неньку Україну. І я цим співом хочу добитися того, щоб зібрати кошти на ЗСУ, щоб хоч чимось допомогти їм. Віктор Жмурко веде концерти, які дає ансамбль, розповідає, як вже 2-й рік поспіль їх зустрічають глядачі. Радо дуже, особливо в селах Пукляки, Малобережанкам дуже завжди багато людей приходить, чекають на нас. 200 тисяч гривень зібрав ансамбль «Едельвейс» за весь період проведення благодійних концертів, розповідає його сценаристка Катерина Михайлова. За ці кошти військовим на фронт придбали автомобіль, також збирали на амуніцію та тепловізори. Діти, незважаючи на труднощі постійних поїздок та виступів, завжди готові допомагати захисникам. Постійно вони питають, коли ми вже будемо виступати, скільки там зібрали коштів, а ще трошечки, ви дивіться, ми вже ще трошечки і вже буде автомобіль. Коли ми вже поїдемо? За її словами, ансамбль збирає кошти на наступний автомобіль. Також «Едельвейс» увійшов до книги про дитяче волонтерство «Україна – це ми», яку днями презентували в Хмельницькому. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.